Це всі абсолютно здорові люди на даний час. Вони повністю обстежені. По-перше, лікарями тикають перед тим, як були там посаджені на борт. Друге, вітчизняними лікарями нашими на борту так само. Жодного з них не виявлено, жодних ознаків острих респіраторних захворювань. Значить, наше з вами завдання зараз того, щоб не допустити будь-яких масових протиправних заворушень. І вся Україна видить. Не бейте его! Все, не бейте его! Не бейте, я снимаю, не бейте, забирайте, не бейте! Какой карантин? Пацаны, не бейте, вяжите, не надо бить никого. Все, это атошники. Это атошники, не бейте никого. Да ничего, мы привычные. Все. Это наши с вами відповідно громадяни. Для того, хто казав про те, що якісь хворих везуть, якісь наслідки можливі тощо, це все створено штучно. Я не знаю, хто собі схотів якісь бали політичні на цьому там отримати, чи там будь-які інші. Це все неправда. Хтось там на когось поїхав технікою, спецтехнікою тощо. Наше з вами завдання зараз на цьому поставити крапку. Просто. Але знаєте, що губернатори інших областей вже давно заявили, звернулися з листами, а Полтавська область мовчить. Вчора хотіли добиватися. Скажіть мені, хто вам це сказав? З якими листами? Скажіть. З якими листами звернулися? Відповідно бачили ці листи відмов. Хто вам про це сказав? Телебачення. Та яке телебачення? Я вас прошу, це все дурня, такого немає. Покажіть нам розпорядження президента, що воно. Олександр Жарко має прийняти. Так, вони ж не казали, що вести будуть сюди. Покажіть нам, де вести. Ізначально. Я не буду вам як ми могли догадати? У мене його немає наразі. Так, отож, нам прийнято рішення. Та дивіться, слухайте, ви зараз хочете там отримати якесь обґрунтування, ще щось. Я вам хочу сказати, наше з вами завдання не допустити стичок людей. Виконуючий обов'язки старости села Зачепилівка, Горіцький Михайлович. У мене запитання наступне. За даними учених, які досліджують вірус, як мінімум 14 днів люди повинні пройти відповідно карантин у спеціальних центрах. Після цього вони проходять реабілітацію у лікувальних закладах. У мене запитання таке. Ці люди вже пройшли карантин, де і які терміни? Я вам пояснюю. Проходять хворі люди або із певними підозрами чи факторами тощо. Вони сюди приїжджають на обсервацію, це абсолютно здорові люди, які по законодавству, по вимогам МОЗу мають 14 днів її пройти. Це не карантин. Вони з центру епідемії привозили, з Китаю, з Уханю. І що? Я не виможу організувати воєнний шпиталь серед поля, десь у лісі. Подальше від наших нових стандартів. Ні, ви не дивуйтеся. Я думаю, що ці люди заслуговують на кращі умови, ніж у нас санаторії. У середині нових санжарів. Будь ласка, по-одному. Будь ласка, коли ви знали, що в санжари привезуть цих людей, це перше питання. Чому не провели вчасно консультації з громадою, що викликало таке обурення? Це ж не від того, ви ж розумієте. Я так думаю. Це питання громада, незалежно від того, стала спроти. Не було роз'яснення і консультацій ніяких із громадою. Це питання дуже важливе. Батько мені покійний був главврач санстанції. І до нас у район сюди, можливо, хто помне, приїхали люди на весілля і привезли нам бацилу холери. На той час батько в мене вдома не жив. 10 днів. Я це пам'ятаю прекрасно. Який це клас був? Ну, може, 6, 7, 8, я не пам'ятаю. Кругом тієї зони стояли спеціальні
Ну як? Заграждення там були, дезінфекція і так далі. Ми всі знаємо, ви не думайте, що ми дураки. Що таке карантин в моєму понятті? Що ніхто не зайде, ніхто не вийде. Смотри, що творить. Я ще такого в житті не слышу. Так? Я не думаю, так.